Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. Що 1 серпня для вас підготували мої колеги? Дивіться коротко далі. Вбивство на АЗС. Судове рішення. Евакуація пологового. Чергові замінування. Ціна росте. Маршрутні перевезення. Постраждав у ДТП. Потрібна допомога. 30 липня спостерігачі ОБСЄ зафіксували 8 вибухів у Донецькій області та 26 у Луганській. Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ станом на 30 липня. Там констатували зменшення кількості порушень режиму припинення вогню в Донецькій області та збільшення кількості таких порушень у Луганській області, якщо порівнювати з попереднім звітнім періодом. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося досудове засідання у справі вбивства 20-річного хлопця на АЗС. Йдеться про Сергія Спачинського, який 25 лютого поточного року став жертвою злочинного нападу. Наразі вирішували подальшу міру запобіжного заходу для підозрюваного. Більше розкажуть мої колеги. Зараз на лаві підсудних юнак, якого підозрюють у вбивстві мукачівця Сергія Спачинського. Трагедія сталася 25 лютого на місцевій АЗС. Слідчий та прокурор подали клопотання, щоб продовжити термін тримання під вартою підозрюваному строком на 60 діб. Особа підозрюється за вчинення особливо тяжкого злочину, перебуваючи на випробувальному терміні. Та будучи засуджений за тяжкий злочин, пов'язаний з незаконним обігом вогнепальної зброї, держава, суд, правосуддя дали йому шанс, але на даний момент він підозрюється в чині ще одного злочину, на цей раз використовував особливо тяжкого, в якому він підозрюється, вчинений групою осіб за попередньою змовою. На даний момент спілкування цих осіб, в тому числі за допомогою технічних засобів, є недоцільно. Якщо він буде перебувати на іншому запобіжному заході, наприклад, на домашньому арешті, він спокійно зможе за допомогою технічних засобів спілкуватися як мінімум з одним із підозрюваних стамбом, які перебувають в міжнародному арешті. Сторона захисту підозрюваного клопотала щодо зміни запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт із застосуванням електронного пристрою. На думку сторони захисту, з тих матеріалів, що вбачається, надані до клопотання, достатніх доказів не існує на даний момент. А на даний час я вважаю, що мій підзахисник вже досить довгий період часу перебуває під вартою. І, в принципі, так, ці експертизи він так само міг сидіти і чекати вдома під домашнім арештом. Підозрюваний згідний віддати свій закордонний паспорт правоохоронним органам та обмежитись у спілкуванні з колом осіб, які проходять у цій справі. Щоб уникнути тих ризиків, які переживає сторона обвинувачення, що він може десь зникнути за кордон, у нас є механізми, які це можуть убезпечити від цього. Тобто, можливо, здати паспорт, можливо, зобов'язати утримуватися від спілкування з певними особами. Суддя вислухала обидві сторони, вивчила письмові докази і ухвалила рішення. Клопотання старшого слідчого СВ Мукачівського ВП ГУМ Закарпатської області Лазурка в кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР за номером 120-190-740-1352 від 25 лютого 2019 року про продовження строку тримання під вартою Данашовського задовольнити. Продовжити підозрюваному Данашовському Генріху Юрійовичу 19.11.1997 року народження строк тримання під вартою без визначення розміру застави до 6 вересня 2019 року включно. Наразі ж триває досудове слідство. З Ужгородського пологового будинку сьогодні евакуювали породіль, немовлят у боксах і персонал. Такі заходи розпочали після анонімного повідомлення про замінування. На місце евакуації прибули і наші колеги. Тож далі більше. Периметр міської ради очепили стрічкою. Громадян на територію не впускають, а самих працівників з установи попросили. Знову невідомі надіслали повідомлення про ймовірне замінування усіх державних закладів Ужгорода. Свавіллям та безвідповідальністю називають подібні дії невідомих працівники міської ради. Припускають, такі повідомлення надходять, ймовірно, щоб дестабілізувати роботу та для психологічного тиску. Необхідно виконувати свої обов'язки, приймати громадян міста, а ми не можемо, вон всі люди стоять, чекають і до управління архітектури, і до управління Держархбудконтролю, безпосередньо, де я є керівником. І ось така незручність. Я рахую, що це треба, щоб наші кримінальні органи або
або внутрішні органи безпосередньо зайнялися і зупинили це. А громадян, які прийшли до міськради вирішити свої питання, доводиться приймати буквально на вулиці. Видите, люди навіть, несмотря на опасность, все равно работают. Если бы сейчас не встретился, ну, ушел бы с пустыми руками. Вот и все. Пришел бы, когда уже... Все. Или нет. За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачається кримінальна відповідальність. Через систему кіберполіції спеціальні підрозділи осіб або групи осіб, які відповідно проводять ці дзвінки або повідомлення в інтернет-мережах. За наслідки, якщо буде основна основа, відкривається кримінальне провадження, стаття 259 Кримінального кодексу України, яка передбачена до 100 неподатковим доходів громадян штрафу або обмеженням волі до 3 років чи адміністративним арештом до 6 місяців. Як пояснюють у поліції, встановити мінерів досить важко, а сама процедура складна і довготривала. Але правоохоронці працюють, аби таки знайти порушників. Минулий місяць у нас був досить таки насичений на такі повідомлення, так само, як і період перед виборами. І вони надсилають через захищений IP-сервіс, який використовує, в тому числі використовують VPN, додатки, які, в принципі, якби унеможливлюють ідентифікацію швидку того користувача, який саме надсилає повідомлення. Поліцейські спільно з рятувальниками продовжують обстежувати всі установи. Зокрема, станом на 14-ту годину в міській раді повідомлення про замінування не підтвердилося. Тільки після повної перевірки правоохоронці будуть вирішувати питання про відкриття кримінального провадження. Реконструкцію Тячівської ЗОШ номер 2 обговорили народний депутат Василь Петьовка та голова Тячівської ОТГ Іван Ковач. В ході зустрічі обговорили питання співпраці, подальшого благоустрою Тячівської ОТГ, розвиток освітньої сфери. Під час зустрічі також спілкувалися і про питання реконструкції саме Тячівської ЗОШ номер 2. Нагадаємо, у цій школі розпочався капітальний ремонт, здійснюється перебудова корпусу школи, у новому приміщенні будуть 2 поверхи, актова зала, просторі, світлі класи. Навчальний корпус утеплять, котельню перенесуть, а всі роботи з реконструкції виконують з урахуванням усіх санітарно-гігієнічних вимог до освітніх закладів. Реконструкція Тячівської ЗОШ номер 2 по вулиці Партизанській, 26, в місті Тячів, здійснюється у 2019 році. На ці потреби передбачено майже 14 мільйонів гривень. Переважна частина цієї суми, трохи більше 9 мільйонів, кошти Державного фонду регіонального розвитку, що надійшли за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Інша частина, майже 5 мільйонів, за рахунок коштів місцевого бюджету. Нагадаємо, за кошти Державного фонду регіонального розвитку у Тячівському та Рахівському районах відбудовуватимуть школи, дитячі садочки, об'єкти берегоукріплення, мережу водопостачання, відремонтують дороги. Фінансування з Держфонду регіонального розвитку для Тячівського та Рахівського району отримані за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. В Ужгороді вже другий день збирають підписи людей, які виступають проти підвищення цін на перевезення в громадському транспорті. А ціна на квиток здорожчала від 1 серпня. Замість 5 гривень Ужгороді платитимуть 7, а діти замість 3 – 5. Люди обурені, кажуть, ціна не відповідає якості. Такі ж старі обшарпані автобуси, замість кондиціонерів – вікна, а зігрітися можна тут у час пік, коли транспорт битком набитий. Однак відтепер проїзд у таких комфортних умовах здорожчав на 2 гривні. Ну, вона завищена по-любому. Я рахую на наші зарплати, на нашу пенсію. Я пенсіонерка, ну і так я стараюся все дати гривень 2. Вони так дивляться на нас, так якби ми то не заробили. А ще розповідають, ціну піднімали буквально рік тому. Обурені і тим, що на 2 гривні більше платити доводиться і дітям. Тобто квиток для них у шкільний період вартуватиме 5 гривень. Ужгородці переконані, ціна не виправдана. Я вважаю, що якість дуже низька для такої ціни. Як ми бачимо, що долар упав. І я вважаю, що в зв'язку з цим, і так як ціни піднімаються, коли долар виростає, так і зараз повинна ціна падати. Містяни вирішили написати скаргу у міську раду із проханням переглянути рішення. Ми підготували скаргу до міського голови, де просимо скасувати рішення виконкому, яке прийнято було з завтрашнього дня, з 1 серпня, для дітей по 5 гривень, так, а для дорослих 7. Ви підтримуєте таке рішення по скасуванню рішення і для дітей? Тим часом ужгородський міський голова каже, перевізники зверталися з проханням збільшити ціни ще рік тому і просили підняти вартість на 3, а то і на 4 гривні, а ще попереджає, зросте ціна і в Мукачеві. Я вважаю, що тут є економічна доцільність. Ми не беремо ці десь з вулиці чи десь
без економічного підґрунтя такі рішення не приймаються. До речі, я знаю, що Мукачев такий практично вже був готовий, фактично чекали, поки Ужгород не змінить свою значить, вартість приїзду. І наступним кроком буде інші міста. Ну, наприклад, я знаю про Мукачево. Жодне з приватних підприємств, яке обслуговує міські пасажирські маршрути, міські перевезення, не придбало нових транспортних засобів в зв'язку з тим, що економічно їм це невигідно, і вони мають борги, не можуть навіть розрахуватися зараз за пальне. Вчора, до речі, також доповідали керівники тих приватних компаній. Основна причина здорожчання – підняття цін на паливо та, звичайно, не компенсація коштів за проїзд пільговиків. Повертати ці кошти має міська рада, однак у бюджеті із потрібних 30 мільйонів знайшли тільки 10. Жителі сподіваються, що в мерії зроблять бодай безкоштовний проїзд для дітей. Звернення із зібраними 900 підписами зареєстрували у міській раді. Підписали за 2 дні 900 громадян. Ось це вам скарга. А чи буде результат, покаже час. Тим часом жителям доводиться платити більше. Водіїв, які погано паркуються у Мукачеві, штрафуватимуть без їх присутності. Штрафи за неправильну парковку виписують інспектори з паркування управління муніципальної інспекції. Там розповідають, що спочатку інспектори визначають вид порушення, потім фотографують авто з різних ракурсів та підв'язкою геолокації, а потім виписують повідомлення про штраф на спеціальному бланку. Виходить так, що більшість штрафів виписується без присутності водія і лише на автівки на українських номерах. На євробляхи лише у присутності водія. Нагадаємо, за парковку під знак «Зупинка заборонено» та «Стоянка заборонена» порушнику доведеться сплатити 255 гривень. Якщо водій-порушник сплатить штраф упродовж 10 днів, його вартість становитиме 50% від загальної суми. У смертельному ДТП на Закарпатті загинула сім'я з Тернопільщини. Трагічно обірвалося життя сімейної пари, яка поспішала на весілля до родичів. Водій виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з фурою. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода трапилася 29 липня неподалік села Неліпино Свалявського району. З незрозумілих причин водій позашляховика виїхав на зустрічну смугу. В результаті відбулося зіткнення лоб в лоб. Відомо, що в ДТП загинуло подружжя Соломчуків села Панівці Борщівського району. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Наразі триває слідчі дії. Мукачівською місцевою прокуратурою доведено в судовому засіданні вину 42-річного мешканця села Косино Мукачівського району у розбещенні малолітньої дівчини. Так, в ході судового розгляду справи доведено, що обвинувачений у березні 2019 року умисно здійснив певні розпусні дії щодо 12-річної дівчини. Заслухавши всі доводи сторін обвинувачення і захисту, суддею Мукачівського міськрайонного суду обвинуваченого визнано винним в інкримінованому злочині та засуджено до 5 років позбавлення волі. Наразі чоловік утримується під вартою, очікується на вступ вироку суду у законну силу, повідомляють у прес-службі прокуратури Закарпатської області. Понад 100 ящиків тютюнових виробів завадили прикордонники вивезти контрабандистам до сусідньої Угорщини. Переслідували дві автівки злочинців з пострілами ввечері 30 липня на ділянці відповідальності інспекторів «Велика Палать». Прикордонний наряд помітив 2 автомобілі – це мікроавтобус та позашляховик «Міцубісі». І біля цих автомобілів, власне, знаходилась велика кількість пакунків, замотаних у чорний поліетилен. Згодом з'ясувалося, що там тютюнові вироби, всього затримали 104 ящики. Водії обох автомобілів, здійснюючи небезпечні маневри, своїми діями чинили загрозу життю та здоров'ю прикордонників, в результаті чого прикордонники змушені були застосувати зброю. Незважаючи на пробиті колеса, водію позашляховика вдалося втекти, іншого затримали. За супротив законним вимогам прикордонників на порушника складено протокол за статтею 185.10, а за спробу порушення кордону – адмінпротокол за статтею 204 першою частиною. Цигарки передали фіскальній службі, наразі тривають заходи щодо встановлення місця знаходження другої автівки та водія. Кількість затриманих нелегальних мігрантів при спробі незаконного перетину державного кордону України за останні кілька років зросла. Переважна більшість – це іноземці, вихідці з країн Південно-Східної Азії, Африки та держав СНД. Як правило, весною та влітку нелегали активізуються. Іноземці намагаються перетнути кордон як самостійно, так і за допомогою переправників, які організовують їм доставлення з
тилу України до безпосередньо до кордону. Переважно більшість з нелегальних мігрантів затримують безпосередньо на кордоні. Це в основному невеликі партії, по декілька чоловік аж до 10, а також певні групи затримують і на підступах до кордону спільно з співробітниками Національної поліції. З початку 2019 року затримали 236 нелегальних мігрантів, з них 209 на ділянці українсько-словацького кордону, решта на українсько-угорському та польському рубежах. Для порівняння, минулого року державний кордон намагались перетнути майже півсотні іноземців, в основному на ділянці українсько-словацького кордону. Трудова міграція в Україні не зменшується. Практично п'ята частина робочої сили працює за кордоном і виїжджають, як правило, кращі і кваліфікованіші фахівці. Як наслідок, руйнуються сім'ї, відбувається кадровий голод, хоча й робочих місць вистачає і зарплати поступово зростають. Але до рівня європейських ще далеко. Люди масово виїжджають за кордон у пошуках кращого життя. Для Закарпаття, прикордонної області, ця проблема стоїть особливо гостро. Що думають з цього приводу краяни, розкаже Ірина Ковальчук. Кожен шостий українець перебуває за кордоном. Згідно статистики Міністерства фінансів, п'ята частина працездатного населення у віці від 15 до 70 років працює за кордоном. Для Закарпаття ця проблема стоїть досить гостро, адже у сім'ях заробітчанство – це вже практично сімейна традиція. 75% закарпатців мають родичів і знайомих, які виїхали за кордон на постійне місце проживання чи на заробітки. Кожен старається вижити, на жаль. Куди їдуть закарпатці? По всьому світу, по-моєму. Якщо оклад у лікаря біля 3000, то про що говорити? У нас край заробітчан, баби, діди ходили до наших. Цілий час у нас на Закарпатті з роботи завжди трудно. Куди всі мають дівати? Роботи є у нас багато. Робота є, але оплачувано. Мусять йти, сім'ї кормити. На середню нашу зарплату неможливо прожити. Мусять ходити. Я сам ходив 20 років. На Чехію ходив 20 років і зробив. Мусив. Ні жилье не купиш, нічого у нас за наші заробітки мусить. Дочці було 3 роки, оставляли на бабку. Я виріс самостійний, я просто виріс без батьків. Толком. Так само і тато поїхав, і мама, і це проблема. Крім соціальних проблем, коли діти ростуть без батьків, руйнуються сім'ї та родинні зв'язки, на Закарпатті відчувається й брак кадрів, особливо робітничих професій та сфери обслуговування. Не вистачає, дуже багато не вистачає молодих рук тут. Та робота, яка не забезпечує той рівень життя, який би хотів бути у кожного із нас. Ми шукаємо все, як кажуть, краще, як риба шукає глибшу воду, так чоловік краще роботу. Роботодавці б'ють на сполох. Робота в Закарпатті є. Так, згідно з даними Центру зайнятості за період 2017-2019 років, у краї створено понад 23 тисячі робочих місць. За цей час працевлаштовано 50 тисяч з гаком чоловік. Вакансій наразі в області більше 12 тисяч. Якщо в Україні середня заробітна плата у травні становила 10 269 гривень, то в Закарпатській області вона трошки нижча, але великої різниці немає. Наприклад, на 1 травня, по офіційним даним уже статистики, середня заробітна плата становила 9 071 гривню. І з європейськими країнами, які є нашими найближчими сусідами, суттєво відрізняється. Можливо, це і є основним чинником, який спонукає закарпатців виїздити для працевлаштування за кордоном. Люди кажуть, для того, щоб залишатися працювати тут, необхідно підняти оплату праці, забезпечити легальну заробітну плату, а не у конвертах, соціальні гарантії. А поки існуватиме великий розрив у зарплатах та рівні життя, закарпатці їздитимуть на заробітки, а у паспортних столах на кордонах будуть черги. Упродовж 6 місяців 2019 року на Закарпатті припинено діяльність 8 організованих злочинних груп, учасники яких скоїли 80 злочинів. Прокуратура Закарпаття координує зусилля усіх правоохоронних органів області для протидії організованій злочинності, явищу, що створює особливу небезпеку для суспільства. За результатами спільної та злагодженої роботи правоохоронців з початку року в області викрито та припинено протиправну діяльність 8 організованих груп, у складі яких діяли 35 осіб. Так, 2 з корумпованими зв'язками, в тому числі в органах влади та управління, одна у нафтогазовій промисловості, одна у сфері земельних правовідносин. Також викрито організованих злочинних груп, учасники яких займалися систематичним збутом метамфетаміну на Закарпатті, повідомляють у прес-службі прокуратури Закарпатської області.
Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно сільського голови одного сіл Виноградівщини, який шахрайством виманив у знайомого майже 67 тисяч доларів США. У ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний переконав знайомого позичити йому 66 тисяч 900 доларів США нібито для розвитку власного бізнесу. На підтвердження виконання умов договору чоловік надав потерпілому особисту письмову розписку про зобов'язання повернути кошти до певної дати. Проте вже після отримання грошей підозрюваний заперечував факт їх отримання та всіляко ухилявся від повернення власнику. Обвинувальний акт скеровано до суду, повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. У будинку торговця зброєю на Хущині під час обшуку знайшли цілий арсенал. 60-річний чоловік тримав вдома дві одиниці нарізної вогнепальної зброї, а саме пістолету-кулемету Судаєва та бельгійський пістолет-револьвер з набоями. Хустянина затримала вогнепальну зброю з набоями, вилучила. Крім того, під час обшуку приміщень по місцю проживання фігуранта правоохоронці виявили та вилучили понад 30 тисяч гривень, які останній отримав від реалізації кулемету та револьвера. 22 пістолети різного маркування та різного калібру, 6 гвинтівок різного маркування та калібру, в тому числі з прицілом, 4 оптичні приціли з різним маркуванням, 5 пристроїв для відливання куль, 5 магазинів до пістолетів, 1200 набоїв до вказаної зброї, комплектуючі до зброї, прилади для переробки зброї, а також літературу про виготовлення та переробку зброї. Чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. На даний час проводяться першочергові слідчі дії, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. В моменти, коли нема надії на свої сили, залишається лише очікувати допомоги зі сторони. Ось і у жительки міста Виноградів син потрапив в автомобільну катастрофу зі страшними для нього наслідками. А зібрати стільки грошей для лікування самостійно у сім'ї немає ніякої можливості. І тому Шнайдер Наталя просить допомоги від кожного небайдужого. Більше дивіться у сюжеті. Наслідки страшної аварії в Чехії, коли поїзд зіштовхнувся з мікроавтобусом, і дотепер викликають сльози в сім'ї Шнайдерів. Мати розповідає, що чекали приїзд сина ще в четвер, та лише після вихідних їм зателефонував родич з Чехії і передав страшну звістку. Ваш син попав в лікарню. Він його знайшов, він в лікарні Пюльзен, у госпіталі, на дуже тяжкому стані. Як його привезли гелікоптером, зараз була операція на голову. І під час того, скажеться, ставали легкі, було і плеомоторикс, так і пробивали йому легкі. Одна була пошкоджена, утягували з неї кров. Зараз у потерпілого стан не кращий. Пошкоджена голова, зламані ключиці, рука та ребра і навіть майбутню працездатність почок та печінки лікарі не обіцяють. І хоча після наданої першої допомоги здоров'я не погіршується, та й на покращення ситуація поки курс не бере. Ми це зустріли з лікарем. Лікар каже, що дуже тяжке состояння. Так як організм молодий, він годен вижити. Но то, що в нього всі пошкодження, то це може ще встановити, але дуже вдарена голова. На жаль, точну вартість лікування з'ясувати не вдалося. Та лише за вже надані послуги екстреної медичної допомоги виставили рахунок в 12 тисяч доларів. І транспортування сина додому в правильних умовах коштує около 6 тисяч. Мати каже, без допомоги вона ніяк не впорається. Я їх питала, коли мені давали ці 10 днів, де він пролежав, а вони кажуть, що рахунок буде в кінці. Ну, так як мені кажуть, що рахунок буде огромний, що... Я навіть не знаю, як я протягну одна, то цей рахунок. До допомоги долучився й благодійний фонд. Будуть збирати пожертви в спеціальні скриньки. Кажуть, іноді вдається зібрати до 300 тисяч гривень. Не залишились осторонь і знайомі та близькі, та цього не вистачить. Наталя просить допомоги, хто скільки може відправляти на її рахунок. Реквізити ви бачите на екрані. А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Народний депутат Василь Петьовка з представниками органів місцевого самоврядування Рахівщини обговорили організаційні питання проведення фестивалю «Гусульська бринзя-2019» справжньою візитівкою Закарпаття, що скликає тисячі гостей та презентує традиції і звичаї краю, є саме цей фестиваль. Традиційно фестиваль «Гусульська бринзя» проходить у Рахові на початку вересня. Цього року він пройде 8 вересня. Цей фестиваль, як і чимало інших культурних заходів на Рахівщині, вже традиційно пройде за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.
Літо для когось пора відпусток та канікул, а для абітурієнтів саме час вступної кампанії. Наші журналісти дізнавались, як проходить вступний період у Мукачівському кооперативному торгівельно-економічному коледжі, адже цього року коледж отримав ліцензію на підготовку за освітнім ступенем бакалавр за спеціальністю підприємство, торгівля та біржова діяльність. Тож далі більше. Вступна кампанія у Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі цього року розпочалася 1 липня і для абітурієнтів, які вступили на базі 9 класів, тривала до 13 липня. Для вступників, які подавали документи на базі повної загальної середньої освіти, вступна кампанія тривала трошечки довше і закінчилася на денну форму 22 липня і на заочну форму закінчилася, власне, тільки вчора. Але іще продовжується прийом документів від тих абітурієнтів, які вступають на заочну форму навчання, або маючи вже диплом молодшого спеціаліста, або кваліфікованого робітника, або за іншою спеціальністю. Цього року МКТЕК отримав ліцензію на підготовку за освітнім ступенем бакалавр за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Це логічно, тому що основний профіль нашого коледжу – це і є саме підготовка фахівців для підприємців, для торгівлі, взагалі для таких самих-самих тих, хто бажає стати першим, саме підприємцями. У коледжі радіють, адже вже мають повний набір на бакалавраті. Повний набір. Ми отримали ліцензію, здійснили свій перший набір і вже навіть сьогодні затвердили в міністерстві наказ про їх зарахування. Так що перших 20 бакалаврів маємо і сподіваємося, що надалі буде так само. Варто нагадати, МКТЕК пропонує абітурієнтам навчання за наступними спеціальностями. 0,76 – підприємництво, торгівля та біржова діяльність, 0,71 – облік і оподаткування, 0,72 – фінанси, банківська справа та страхування і 241 – готельно-ресторанна справа. Закарпатець виявив величезну змію. Як зазначає власник фото, на великого плазуна він наткнувся в підвалі свого будинку. Люди відразу почали реагувати на пост, адже таке трапляється не щодня. Сам чоловік в себе на сторінці написав, що налякався не на жарт такій знахідці. Завдяки допомозі людей вдалося витягнути плазуна із підвалу на вулицю. Подальша доля змії невідома. Це була остання новина. Вже завтра у випуску новин час. Дивіться про таке. Фестиваль водних видів спорту. Чергові інновації. Туристичний сезон. Де відпочивають закарпатці? На цьому в мене все. Слідкуйте за нашими новинами і будьте в курсі всіх подій. Побачимось!